Пане президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, 23 листопада розпочався плановий перехід кораблів, катерів і суден військово-морських сил України із постійного пункту базування Одеса в пункт базування Маріуполь. В ході здійснення планового переходу 24 числа отримали повідомлення щодо закриття зони проходу в районі Керченської протоки. Підтвердження через Міжнародний центр контролю, який знаходиться в Іспанії, даного закриття зони не було. 25-го, близько 4-ї години, старший походу здійснив два запити на диспетчерський пункт Керчі щодо можливості проходу і уточнення графіку проходу в зоні Керченського мосту. Інформації не отримали, відповіді не отримали. Продовжували рух. Подальшому отримали повідомлення про те, що вийти в район очікування, де буде визначено порядок проходу під аркою Кримського мосту. Від кого? Від цього самого диспетчерського пункту міста Керчі. В період в 11 годині 25 числа отримали повідомлення про закриття зони проходу і вже з'явилася відповідна інформація в Міжнародному центрі контролю, яка не відповідала дійсності, тому що о 13:40-13:50 за київським часом або 14:40-14:50 за московським часом під аркою Кримського мосту пройшли один корабель і два катери протидиверсійних Російської Федерації. Хоча було повідомлено про те, що прохід неможливий в зв'язку з тим, що сухогруз сів на ґрунт, на мілину, і, відповідно, немає можливості проходу для наших кораблів в Азовське море. До 17-ї години ми інформації не отримали, і було прийнято рішення щодо повернення в постійний пункт базування в місто Одесу. При приході кораблів із зони очікування до пункту постійного базування десь на відстані 13-14 миль від узбережжя Крима в районі 40 кілометрів південно-східніше Керчі. Кораблі, які супроводжували судами і кораблями Російської Федерації, були обстріляні, заблоковані і по ним було застосовано озброєння. Зброя застосовувалася на ураження. Отримали повідомлення наші військовослужбовці, після чого зв'язок з даними кораблями припинився і був втрачений. Доповідь закінчив. Подальша доля військовослужбовців України. Подальше. Де вони знаходяться зараз, де знаходяться кораблі військово-морських сил, які заходи вжити для того, щоб захистити і забезпечити звільнення українських моряків. На цей час доля військовослужбовців, моряків військово-морських сил України нам невідома. Є така інформація про кількох поранених, яким вже вроді їх надається медична допомога. Яка кількість поранених? По нашій інформації було 6 чоловік. Інформація суперечлива. Всього було на переході в трьох судах, які були заблоковані і зараз відбуксировані вже судами Російської Федерації, 23 чоловіки військовослужбовців. Скільки важких з 6 поранених? Із 6, по нашій інформації, 2 важких поранених. Зрозуміло. І доля військовослужбовців, доля кораблів нам поки не відомо. Зрозуміло. Зв'язок блокується. Зв'язок втрачений, зв'язок блокується, у нас інформації про їх кораблі, крім того, що був відкритий вогонь на враження, були підвергнуті штурму і захоплені. Ясно. Павло Анатолійович, прошу, я доручив вам підготувати юридичну кваліфікацію з точки зору міжнародного права дій Російської Федерації по відношенню до України. По-перше, відповідно до Конвенції ООН з морського права і договору з Російською Федерацією про співробітництво використання Азовського моря та Керченської протоки,
військові кораблі України користуються повною свободою судноплавства у Керченській протоці та Азовському морі. Таким чином Росія фундаментально порушила всі принципи свободи судноплавства за умови недотримання також всіх фундаментальних принципів безпеки судноплавства. Відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН, і я хочу спеціально навести це визначення, щоб його всі чули, що таке є акт агресії? Це, зокрема, напад збройними силами держави на сухопутні, морські або повітряні сили, або морські та повітряні флоти іншої держави. Таким чином, ми кваліфікуємо як акт агресії не тільки напад на наше судно, не тільки обстріл і їх захоплення, що відбулося у нейтральних водах Чорного моря. Таким чином, агресія Росії здійснюється саме в нейтральних водах Чорного моря. Але також, і я хочу це підкреслити, таран прикордонним кораблем РФ нашого буксиру підпадає під ознаки акту агресії. Таким чином, проти наших вояків і проти наших кораблів здійснено два акти агресії. Ми будемо послідовно просувати це визначення на всіх міжнародних майданчиках. Ми вже висловили прохання до головування в Ради безпеки скликати найближчим часом Раду безпеки. Таке саме прохання ми висловили на всіх, я підкреслюю, всіх міжнародних майданчиках. Комунікуємо з нашими друзями і партнерами з метою здійснення тиску на доручення президента на Російську Федерацію, з метою звільнення наших маяків, з метою звільнення наших суден, а також з метою того, щоб Росія отримала належне покарання. У нас була ретельна дискусія воєнного кабінету. Воєнний кабінет звернувся до мене з пропозицією винести на засідання Ради національної безпеки і оборони одну пропозицію. Це підготовка рішення про запровадження воєнного стану і звернення до Верховної Ради України для того, щоб вона завтра, по можливості, відповідні консультації з головою Верховної Ради вже проведені, розглянула проєкт рішення на своєму позачерговому засіданні. Хочу окремо наголосити, що ми маємо в своєму розпорядженні всі неспростовні докази відносно того, що ця агресія, цей напад на військові кораблі України, військово-морських сил України, був не помилкою, не випадковістю, а цілеспрямованими діями, в тому числі і щодо застосування зброї проти українських моряків. Застосування зброї мало важкі наслідки. Шестеро моряків по попередній інформації поранено, в тому числі частина поранена, частина травмована під час відповідних дій на кораблях, в тому числі два важко поранених, відповідно до тої інформації, яку ми маємо в своєму розпорядженні. Наші моряки позбавлені можливості виходу в ефір, зв'язатися з своїм командуванням. Доля моряків станом на зараз, на 00:22 хвилини 26 листопада, невідома. І, на жаль, після кваліфікації дій Російської Федерації, підрозділів Чорноморського флоту, підрозділів прикордонної служби ФСБ Російської Федерації, кваліфікація як агресія, на жаль, ми не виключаємо і інших операцій, в тому числі наземних, проти суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. Тому я як президент, як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, відповідно до Конституції, приймаю рішення підтримати пропозицію воєнного комітету винести
на засідання Ради національної безпеки і оборони відповідне рішення і звернутися з ним до Верховної Ради України. Хочу окремо наголосити, що запровадження воєнного стану ніяким чином не означає, що Україна буде проводити будь-які наступальні дії. Україна буде поводити виключно щодо оборони своєї території, захисту і безпеки своїх громадян. Також це не означає зміну положення на лінії зіткнення в окремих районах Донецької і Луганської областей та на інших ділянках. Але ми маємо бути напоготові для того, щоб не допустити сценарію, яку Російська Федерація практикувала в інших державах. Окремо хочу сказати, що вже зараз ми отримали сотні дзвінків від учасників антитерористичної операції, від наших воїнів, які зараз знаходяться в резерві, щодо того, що вони вже пакують рюкзаки і готові виступати на оборону держави. Рішення не передбачає негайної мобілізації, але буде проведена відповідна робота з резервом першої черги. І я звертаюся до вас, шановні ветерани, бути напоготові. Ми маємо в найкоротший термін забезпечити всі необхідні заходи для того, щоб зупинити ворога і захистити нашу державу. Я хотів би звернутися до народних депутатів завтра прибути в Київ на надзвичайне засідання Верховної Ради для того, щоб ми провели в закритому режимі обговорення проекту рішення і відповідального прийняття необхідного рішення для забезпечення оборони держави. Окремо ще я хочу наголосити, що рішення не буде передбачати обмеження конституційних прав і свобод громадян. Це надзвичайно важливо. В той же час я хотів би звернутися до журналістів, займати відповідну позицію, може, міністр інформаційної політики, член Ради нацбезпеки і оборони Стець прокоментує по завершенню мого виступу, але просив би, щоб ми зараз дуже серйозно сприйняли ті загрози, які виникли протягом останніх двох днів. Наголошую, що застосування зброї з боку Російської Федерації, атака українських кораблів була не спровокованою. Це було ще раз, як сказав начальник Генерального штабу, звичайна операція по переміщенню кораблів до пункту дислокації Маріуполь-Бердянськ. Вони не були, не мали ніякої особливої зброї, крім штатної, ніяких особливих завдань. Це була звичайна позиція. І відповідь, які, як проінформував начальник Генерального штабу з боку Керчі, про те, що треба зупинитися, почекати для прийняття рішення, і 100% виконання українськими військовими моряками зазначених інструкцій лише підкреслює, що Україна дуже суворо ставиться до виконання взятих на себе зобов'язань. Разом з тим, я не хочу, щоб ні в кого складалося враження, що ми перестраховуємося. Ми розглядаємо це як акт агресії проти нашої держави, ми розглядаємо це як дуже серйозну загрозу. Для Російської Федерації, на жаль, не існує жодних червоних ліній. Хочу наголосити, що жодним чином українська влада і українське військове керівництво не були проінформовані про подібну поведінку з боку російських збройних сил. Ми вважаємо це категорично неприйнятним. І ця агресія вже потягнула за собою відповідні наслідки. Ми звертаємося до наших країн-партнерів по Будапештському меморандуму, які брали на себе зобов'язання забезпечити захист суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Ми звертаємося до країн Європейського Союзу, в тому числі і для учасників нормандського формату, як представників Євросоюзу, для того, щоб ми скоординували наші ефективні дії, які би забезпечили захист України. І звертаємося до всієї проукраїнської світової коаліції. Ми маємо об'єднати зусилля. Завтра зранку я запросив переговори з генеральним секретарем
Організації Північно-Атлантичного договору паном Ян Столтенбергом. Нам зранку ці переговори будуть проведені, підтверджена ця зустріч. В тому числі відбудеться завтра відповідні консультації з лідерами інших держав. Я скасував свою регіональну поїздку, і завтра, крім розгляду Верховної Ради, ми будемо докладати інші заходи для того, щоб зупинити абсолютно неспровоковані божевільні дії, які проти України зараз застосовує Російська Федерація. Я би попросив ще взяти слово Якова Смолія, голову Національного банку України, члена Ради нацбезпеки і оборони, приготуватися пану Стецю. Шановний пане президенте, я хочу сказати, що рішення, які будуть прийняті, ніяким чином не вплинуть на роботу банківської системи. Банківські відділення, офіси будуть працювати в звичайному режимі, і рішення не вплинуть на роботу банків. Дуже дякую. Петро Олександрович Цегікал, щодо режиму перетину кордону. Пане президенте України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, хочу сказати, що, виходячи з наявної обстановки, планую перейти на посилений режим охорони кордону і оборони. Що стосується пунктів пропуску, то для громадян України ніяких обмежень не буде. Пропоную для деяких категорій громадян Російської Федерації все-таки обмежити в'їзд на територію України. Дійте в межах своїх повноважень. Я як президент, як Верховний головнокомандувач, готовий підтримати будь-які ваші ініціативи. Так, пане президент. По поліції у нас теж треба буде забезпечити відповідні заходи для забезпечення порядку. Ні в якому разі ми зараз не можемо дозволити ніякі провокації, порушення порядку, стабільності всередині країни. Тому я хотів би звернутися до генерала Князєва, щоб підготовки відповідного плану заходів, які би забезпечили порядок на вулицях в цих особливих умовах. Такий план підготовлений, сьогодні затверджений мною у 23 години. Поліція переходить на посилений варіант несення служби. На зараз забезпечуємо охорону спільно з Національною гвардією консульських установ і посольств. Масових заворушень поки що немає, і забезпечимо, щоб їх не було в Україні на весь період даної ситуації. Дякую. Юрій Стець. Так, я хочу звернутися, з вашого дозволу, пане президенте, до українських журналістів. Очевидно, жодних обмежень свободи слова не буде, але треба розуміти, що означає ця чергова військова агресія з боку Росії. Це для нас з вами значить, що ми маємо користуватися офіційними джерелами інформації. Що стосується міжнародної співпраці, це МЗС, що стосується військових, Міністерства оборони, так само є майданчиком інші військові служби. І хочу наголосити, у нас є ця інформація, що, очевидно, будуть користуватися соціальними медіа для того, щоб дезінформувати, для того, щоб посіяти паніку. Не піддавайтеся. Всі відомства, офіційні органи влади працюють в посиленому режимі. Це стосується всіх прес-служб. Користуйтеся офіційними коментарями офіційних органів влади. Дякую, пане президенте. Дякую. Міністр внутрішніх справ. Шановний пане президенте, я хочу наголосити на тому, що ми з вами обговорювали, що я звертаюся до патріотів України, щоб ми мали змогу зосередитись на внішньому нашому ворогі і не відволікатись на наші суперечки внутрі. Повністю підтримую звернення міністра внутрішніх справ. Дякую. Дмитрович. Вельмишановний пане президенте, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, очевидно, що ми маємо мобілізувати всі можливості для захисту нашої держави. І такі можливості у нас є. І якщо потрібно приймати правові рішення, які з одного боку не обмежують права і свободи людей, а з іншого боку мобілізують всі внутрішні резерви держави для того, щоб захистити наші кордони і захистити нашу територіальну цілісність, то очевидно, що Рада національної безпеки і оборони має рекомендувати саме такі рішення. Ми вже бачимо це не перший день. Ми 5 років є об'єктом російської військової агресії. І прихований, і не прихований, і те, що сьогодні відбулося,
з нашими кораблями є абсолютно неприпустимим. І вважаю, що має бути мобілізований весь цивілізований світ, щоб цьому дикунству поставити крапку. Ніхто не дав права не поважати закон, посягати на територіальну цілісність нашої держави, а тим більше зі зброєю скоювати напади бандитські проти Збройних сил суверенної держави, які жодним чином не здійснювали жодної агресії по відношенню до Збройних сил Російської Федерації. Тому я глибоко переконую в тому, що все те, що стосується національної економіки, все те, що стосується економічного зростання, ми будемо забезпечувати і далі. І збережемо спокій, порядок, але мобілізуємо всі ресурси для того, щоб захистити українську державу. Дякую. Дуже дякую. Володимир Борисович, я повністю підтримую, ти хочу, прем'єр-міністра, щодо того, що всі економічні процеси, всі заходи по розвитку економіки, вся наша співпраця з міжнародними організаціями буде дотримана. І ще раз скажу, що запровадження цього рішення не буде передбачати жодних дій за межами суверенної території України. Прошу для внесення пропозиції надати слово секретарю Ради національної безпеки і оборони України Олександру Тімчу Турчинову. Прошу. Шановний пане президенте України, шановний пане прем'єр, шановні колеги, дійсно, 5 років Росія веде гібридну війну проти України, але вперше вони неприховано атакували Збройні сили України. Раніше це робилось приховано, раніше вони використовували своїх військових без опознавальних знаків. Ми бачимо, що сьогодні військові підрозділи Збройних сил ФСБ Російської Федерації атакували наші військово-морські сили, причому вели вогонь на враження. І ми знаємо ті важкі наслідки, які після цього відбулись. Саме тому ми говоримо про небезпеку не тільки провокації в Чорному Азовському морі, але і на Суходолі. Ми бачимо ту активну підготовку військових підрозділів Російської Федерації, яка відбувається вздовж наших північних, східних і південних кордонів. Саме тому, шановний пане президент, шановні колеги, є пропозиції щодо рішення Ради національної безпеки і оборони. Констатувати, що дії Російської Федерації є збройної агресії проти України і підпадають під пункти CD статей 3 резолюції 3314 Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від 14 грудня 1970 року. Визначити за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для створення умов звідсічі збройної агресії та забезпечення національної безпеки, усунення загроз державній незалежності та територіальної цілісності України. В зв'язку з цим запропонувати президенту України ввести воєнний стан в Україні строком на 60 діб. Прошу підтримати пропозицію. Дякую. Ще я хочу чітко, щоб розуміли не лише члени Ради національної безпеки і оборони, члени воєнного кабінету, з якими ми проговорили це, але й громадяни України. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. І я звертаюся до Верховної Ради з проханням уважно поставитись, зібратися на позачергову сесію. Повірте, це сьогодні є всі підстави для того, щоб саме так реагувати. Я дякую до народних депутатів, які вже підтримали цю необхідність. І сподіваюся, завтра Верховна Рада прийме, не відкладаючи, відповідальне рішення. Дуже дякую всім.
І завтра більшість чекаю в Верховній Раді на прийнятті рішення. Дякую журналістам.